П'ятниця, 14 грудня, 17:00 в Україні. В ефірі випуск новин на ЮА-Волинь. У студії Надія Панасюк. Вітаю. 9-річну дитину на пішохідному переході збив легковик у селі Піддубці Луцького району. Дитина померла на місці аварії. Про це Суспільному розповіла речниця патрульної поліції Ольга Бузулук. З її слів, дівчина переходила дорогу у встановленому місці. 68-річного водія, який був за кермом, перевірили на вміст алкоголю в крові. Проведено медичний огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Результат був негативний. Проба алкотест – це вимірювання етилового спирту в видиховому повітрі – була негативна. Дана особа не вказувала на вживання алкоголю, заперечує. Скарги на свій стан також не вказував даний громадянин. Було проведено забір біосередовища – це визначення алкоголю в крові. Даний результат буде на наступному тижні – клініко-токсикологічне дослідження. Попередньо даний громадянин тверезий. Деталі дорожньо-транспортної пригоди у наступних випусках новин. Продовжуємо випуск. Сьогодні в Луцьку вшанували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Лучанин Степан Горбач прибирав радіоактивне сміття, яке утворилось внаслідок вибуху всередині третього реактора на ЧАЕС. Про свою вахту ліквідатор розповів журналістам Суспільного. Степан Горбач був резервістом Прикарпатського воєнного округу. Через рік після вибуху на ЧАЕС його, 33-річного бульдозеріста, завезли у військомат просто з робочого місця. Через три дні він був у Чорнобилі, де розбирав третій реактор. Дозу опромінення, яку отримав тоді, каже, не знає. А робили в основному? Ну, минути, секунди, минути на самому реакторі, на третьому машинному відділенні. А вже пізніше, як почали знімати кришу, ну, як почали знімати кришу, то вже робили по дві години і більше робили так. А дозу писали, як сонце написали більшу, якщо дощ йде, меншу дозу писали. Ніхто не показував, скільки воно показує. І що. Степан Горбач не раз повертався в Чорнобиль як турист. Розповідає, вражений тим, як природа взяла у полон колись молоде та гарне місто. Тоді було моторошно від безлюдних вулиць та порожніх будинків, каже ліквідатор. Як заїхали в Прип'ять, да. От там, ото страшно. Нема. Ми як приїхали, там городок такий красивий, дев'ятиэтажні дома, алейки, дерева молоді. А вже як ми поїхали на екскурсію, це не можна було познати. Де Прип'ять, там залівчик такий. Ми як зайшли, воно позаростало деревами, там асфальт повиривало, дерева поросли, корчами позаростало, на деревах дерева ростуть, так, от, на домах. О, береза, отакі дерева ростуть. Так. І домик стоїть. З доміка через вікно дерева поросли такі, що ну, страшно дивитися. Степан Онуфрійович здійснив 29 виїздів на реактор. Як наслідок – набуті захворювання та інвалідність, каже ліквідатор. Більшість його побратимів пішли з життя передчасно. У нас було 16 чоловік і 6 ящиків води нам ставили. То поки ми приїжджали до полка, у нас води не оставалося. Де в нас води не оставалося. Випивали так воду, так сушило. Багато хлопців вже немає так. Ну, основно боліли, так, то на горло, так, то горло, то серце. В день вшанування ліквідатор Степан Горбач приходить до меморіального знаку льотчику-випробовувачу Анатолію Грищенку. Той, аби доправити вантаж на четвертий реактор, спускав свій гелікоптер у три рази нижче, аніж було встановлено нормами наказу. Помер через три роки після роботи на реакторі. Далі до інших тем. Понад 1000 декоративних ялинок напередодні новорічно-різдвяних свят планує продати Волинський лісовий селекційно-насіневий центр. З них 500 дерев із закритою кореневою системою, розповіла директорка підприємства Тетяна Неводнічик. Як ростуть ялини і сосни, бачила наша знімальна група. Лучанка Людмила Бортник три роки працює у селекційно-насіннєвому центрі, що в селі Гараджа Луцького району. Перше сіємо, потім висаджуємо черенки в горщики, а з горщиків садимо поле, а з поля тоді пересаджуємо
вже не продаш. Більші, маленькі і середні, всякої висоти, всяких розмірів. Директорка державного підприємства «Волинський лісовий селекційно-насіннєвий центр» Тетяна Неводнічик розповідає, що цього року користуються попитом ялинки із закритою кореневою системою. Постоять на Новий рік у кімнаті і потім люди собі висаджують на присадибних ділянках. Це в контейнері ялина колюча, форма голуба і форма зелена ми маємо. Тут в нас в контейнерах знаходиться сосна кримська, сосна звичайна, ялиця біла, ялиця одноколірна, ялина колюча. Якщо ялинка довго стоятиме при кімнатній температурі, то може пустити молоді пагони, каже керівник підприємства. Хто довго тримає, то обов'язково так буде. Виставити на мороз, вони змерзнуть. Тоді вона, звичайно, що прихворіє. Бажано, щоб занести її на новорічні свята і зразу винести, щоб вона не встигла відчути тепло. І це ж вона також отримує такий струс для неї. Тетяна Неводнічик розповідає, дерева із закритою кореневою системою цього року почали купувати наприкінці листопада, бо минулого дерев на всіх охочих не вистачило. Попитом користується ялиця біла або ялиця грибінчаста. Вона по своїй природі вона дуже м'якенька. Дітки, у кого є маленькі дітки, вони не колються. Того мами от із маленькими дітками більше вибирають ялицю білу. І ще одна така дуже риса характерна для ялиці білої, що вона, якщо навіть зрізана, вона взагалі не осипається. Зі слів Тетяни Неводнічик, щороку державне підприємство реалізовує лісомисливським господарствам краю 2 мільйони саджанців основних лісоутворюючих порід і 50 тисяч декоративних дерев для населення. І до спортивної інформації випуску. В Ковелі відбувся всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед юнаків та дівчат в пам'яті заслуженого тренера України Петра Стуса. У змаганнях взяли участь призери та переможці чемпіонів Європи і світу серед школярів, розповів директор спортивної школи Володимир Олексюк. Каже, на турнір приїхала команда з Білорусі. На килим комплексної ДЮСШ імені Євгена Кондратовича загалом вийшли 233 учасники. Вони представляли 23 команди з різних міст України та Білорусі спортсменам від 6 до 16 років. Ми ввели таку категорію одну 20 кілограмів. Борються дівчатка, яким ще одна ще в школу доходить, дві в першому класі навчаються, але вони вже тренуються досить такі вперті сутички, як ви тільки що бачили. Перемогу на турнірі здобула чемпіонка Європи серед школярів ковальчанка Ольга Падошик. Я і в принципі хотіла так, щоб зайняти перше місце. І воно вдалося, повірила в себе і вдалося. Наступні плани в мене готуватися до чемпіонату України по кадетах. Переможців турніру нагородили пам'ятними кубками та медалями. Директор ДЮСШ Володимир Олексюк каже, спортивні традиції, започатковані тренером Петром Стусом, нині продовжують юні ковальські борці. Вихованці Петра Федоровича, Ігор Падошик і Олег Стус виховали 5 чемпіонів України, призера Кубку України серед дорослих. І перша ластівка у нас є чемпіонка Європи Оля Падошик, бронзова призерка чемпіонату Європи Анастасія Падошик. Всеукраїнський турнір пам'яті заслуженого тренера України Петра Стуса Ковалі проводять щорічно з 2010 року. Це вся інформація на цю годину. Стежте за новинами на нашій сторінці у Фейсбук. Дивіться наступний випуск новин вже о 19:00. До зустрічі. Хай щастить!